вас чекає знайомство з Сергієм. Йому 13 років. Сергій розумний, з добрим почуттям гумору, любить спорт, займається футболом. Мріє про подорожі і професійну кар'єру футболіста. В житті Сергія не вистачає лише однієї, але надзвичайно важливої складової – сім'ї. Людей, які б любили, підтримували, розуміли і не зраджували. З директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Клюйко ми сьогодні поговоримо про те, як зберегти в дитині відчуття захищеності і справжнього дитинства, коли в родині виникають складні життєві обставини. Давай знакомиться, как тебя зовут и сколько тебе лет, скажи, пожалуйста. Меня зовут Сергей, мне 13 лет. А расскажи, пожалуйста, о себе. Какой у тебя характер, что ты любишь, чем ты любишь заниматься, что ты любишь вообще в жизни? Характер у меня хороший. Люблю заниматься футболом, люблю заниматься. Так, давай обсудим слово «хороший» по применению к характеру. Да, вот что такое хороший характер? Это активный человек, честный, справедливый, вот какой? Думаю, справедливый. Так. Честный. Добрый? Добрый, да, честный. Так. Вот такой. И все это в тебе есть? Ну, практически есть. А что ты делаешь для того, чтобы эти качества вот только развивались, а не становились меньше, не преобразовывались какие-то, может быть, такие более негативные вещи? Делаю все хорошее. Доброе. Такое. Давай пофантазируем. Ты чем-то интересным занимаешься, да, приходит твой друг и говорит, слушай, ну вот просто сам не могу справиться, да, вот помоги мне, пожалуйста. Просишь и пойдешь, или все ты скажешь, подожди, я доделаю, а потом мы вместе пойдем? Сделаю ему. Быстро. Да? Любишь спортом заниматься, футбол любишь, правильно ты сказал? А за что ты любишь футбол? Я просто с самого детства играю. Просто сначала бегал, там, играл на футбольном поле, потом взяли меня на тренировки, я ходил. Так люблю сильно очень футбол. А кем вообще хочешь стать? Может быть, какая-то профессия нравится тебе уже сейчас? Не, я просто хочу футболистом профессиональным стать. Профессиональным футболистом. Ну хорошо. А смотри, для чего человеку взрослому нужно работать? Обеспечить семью. Работа должна удовольствие приносить? Да, смотря какая. Ну вот хотелось бы, чтобы у тебя была такая работа, которая тебе нравилась в первую очередь, да, ну и, конечно же, приносила какой-то доход. Да, хотелось бы. И ты считаешь, что это профессиональный футбол? Да. А в школе что тебе нравится, какие предметы? Вообще нравится учиться? Так, не сильно. Но не так сильно. Люблю химию, биологию. Физкультуру, ага. Труды. Да. Химия, биология интересны, это точные науки, ну химия во всяком случае точно, вот, но это еще и интересный очень предмет, да, там опыты, наверное, тоже, вот проводите опыты? Ну, тут нет, там так иногда проводили. Что тебе вот нравилось, какие опыты? Нравилось брать стакан, воды наливать, бумажку ставить и так перекручивать, и она не выливается. И что это дает, что это за эксперимент? Эксперимент, чтобы бумага не промокла и не вылилась вода. Получается? Да. Получалось? Да. А вообще для чего вот человеку, обычному человеку, который, допустим, не хочет стать химиком, не хочет там стать биологом, да, не хочет стать математиком, нужны все эти науки в школе? Причем хорошо же вы их изучаете, достаточно углубленно. Вот для чего это все? Ну, чтобы когда вырасти, знать хотя бы что-то, куда-то пойти работать. Может, даже на химика, биолога. Ну, в принципе, все в жизни может пригодиться, да? А как ты считаешь, у человека должен быть широкий кругозор, много знаний? Или достаточно сосредоточиться на чем-то одном и потом уже вот с этим жить? Должны быть практически все знания, все знать. А читать? Нужно? Да. А тебе нравится читать? Не сильно. Ну, все-таки что? Угу. Читаешь. Читаешь, потому что тебя там очень сильно заставляют, или вот все-таки для удовольствия иногда? Для удовольствия. Для удовольствия. А что ты читаешь для удовольствия? Я читал книжку про Монте-Кристо. Угу. Как он попал на это,
Ну, сначала его арестовали, он был в замке, да, в тюрьме, потом да, сбежал. Потом сбежал, там друг его потом был. Вот так, такое читал. Так. Нравятся приключенческие романы? Да. А сам бы хотел стать героем такого романа или все-таки, может быть, как-то так? Вот, вот риск любишь? Да, люблю. Я бы не хотела стать героем. Даже когда там все закончилось, да, все равно не очень-то такие приключения, да? Вот они захватывающие для того, чтобы читать. А вот в жизни что бы ты хотел пережить? В жизни? Не знаю. А что главное в жизни для тебя? В жизни? Родные, близкие все. Вітаю, шановні друзі! Ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо свої бесіди з директором Центру Світланою Миколаївною Клюйко. І сьогоднішня наша тема – як зробити так, щоб дитина в родині, де склалася непроста життєва ситуація, все ж таки зберігала спокій, була залучена до вирішення проблем, які є в родині, але все ж таки залишалася дитиною. Будемо дізнаватися просто зараз, адже тема гостра, діти більш гостріше переживають те, що відбувається в родині, і завдання батьків, наше з вами завдання, зробити так, щоб все ж таки дитина у будь-якій ситуації почувала себе дитиною, улюбленою, потрібною своїм батькам. Світлана Миколаївна, дійсно, це така тема, з якою ви зустрічаєтесь кожного дня в своїй роботі, тому що до вас саме і потрапляють діти з сімей, в яких саме от відбуваються от такі негаразди. Як зробити, що ви можете порадити батькам, що ви радите батькам для того, щоб дійсно от зберегти? Все ж таки дитина є дитиною, її треба оберігати, її потрібно і залучати до вирішення проблем, але все ж таки вона залишається дитиною, вона маленька, вона незахищена. І почуття захищеності від батьків – це найважливіше, що потрібно дитині любов, і от це відчуття, що він захищений, батьків. Батьки захистять. Справа вся в тому, що негаразди в сім'ї бувають, ну вони поділяються, скажімо так, на групи. Це коли економічні, які сталися труднощі в сім'ї, і особисті відносини між батьками або членами родини, я маю на увазі, включаючи там бабусів і дідусів. Справа вся в тому, що дорослі найчастіше всього роблять першу помилку, вони занадто дітей долучають до своїх проблем. Більше того, вони, можемо сказати так, дітям настільки багато подають інформації про свої особисті проблеми, що дитина не може їх збагнути. Батьки чомусь забувають, що хоч дитина – це і, скажімо так, член сім'ї, але не можна в такій мірі присвятити повністю там свій якийсь монолог, саме звернутий до дитини, більше того, скажімо, присвятити як можна більше часу дитині в тому плані, що дитина є учасником певних якихось подій в сім'ї, або учасник скандалу, або учасник того, коли батьки звинувачують один одного, або учасник того, коли батьки починають щось робити і говорять, що це не можна там, або ми зараз цього їсти не будемо, тому що це дуже дорого коштує і ти забагато з'їв. В такому плані. Я думаю, що ці проблеми, які є в сім'ї, дитина повинна про них знати. Але ми повинні пам'ятати, що дитина ні фізіологічно, ні психологічно, дитина не може цього збагнути, дитина не може цього зрозуміти, дитина не має такий життєвий досвід, коли вона правильно може це оцінити. І коли ми дітей своїх залучаємо до наших дуже глобальних великих проблем, ми з вами робимо велику помилку.
ребенку, в тому, що дитина може психологічно зірватися. Дитина зробить неправильний висновок. Дитина може відчути себе винуватою в тому, що сталося. Більше того, в таких скандалах, які відбуваються найчастіше всього, дорослі зриваються, відбуваються скандали, найбільше цього дитина розуміє, що не начебто вона винувата в тому, що сталося. Якби того і цього не купили, то, можливо, і нічого б і не було в сім'ї. І коли дитина відчуває себе винуватою в всіх проблемах сім'ї, коли дитина відчуває, що вона її звинувачують, вона може її і не звинувачують, але психіка дитини настільки вразлива, що дитина себе відчуває винуватою в всьому. Тоді діти йдуть з дому, тоді виникає конфлікт, а більше всього, коли дитина є свідком скандалів між батьками, коли батьки один одного звинувачують, то дитина стає на бік того з батьків, хто найбільше всього слабкий в цій ситуації. І тоді горе батькам, коли дитина вже починає, просто авторитет батьків падає в очах дитини, і як вихід із становища, вона йде з дому, і в підлітковому віці абсолютно немає ніякого контакту з батьками. Просто ми не повертаємося назад і не бачимо, що було раніше, а ми тільки констатуємо факт, що дитина говорить, я не люблю там батьків, або їй все рівно піти і не ночувати вдома декілька днів, їй все рівно. Таким чином дитина йде просто з дому, не задумуючись над тим, що може статися, яка трагедія може статися. І тоді батькам дуже важко, і дитині дуже важко, але вже повернути інколи назад нічого не можливо. Тобто кожна інформація повинна бути дозованою, так? І потрібно роз'яснити, що відбувається у родині, але не потрібно перекладати свої проблеми на плечі дитини. Дякую, Світлана Миколаївна. Говоріть зі своїми дітьми, говоріть між собою, шукайте вихід з ситуації разом. Але все ж таки не забувайте, дитина психологічно не готова до того, що ви будете їй скаржитися і шукати підтримки саме у дитини. Вона ще маленька, навіть тоді, коли дитині 14, 15, 16 років, вона і хоче вам допомогти, і буде допомагати морально. Але все ж таки це не доросла людина, це людина, яка тільки формується, у якої тільки формується її психологічний стан, її психіка, її ставлення до життя. Обережно ставтеся до своїх дітей, вирішуйте проблеми десь самостійно, десь за допомогою друзів, а десь за допомогою спеціалістів. Але ніколи не перекладайте проблеми родини лише на плечі вашої дитини. З цього нічого доброго не вийде. Проблеми потрібно вирішувати разом, але все ж таки їх потрібно вирішувати передусім дорослим членам родини. Я бажаю, щоб проблем у вашому житті, у ваших родинах було якомога менше. А якщо вони з'являються, щоб обов'язково знайшлися люди, які б допомогли їх подолати. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень. На все добре.